Ігор Ковтун – адміністратор одного із запорізьких підприємств. Каже, 31 липня отримав повідомлення про припинення газопостачання від акціонерного товариства «Запоріжгаз». Хоча за поточний місяць необхідну суму у 1731 гривню підприємство сплатило. Заборгованість, кажуть, що вона за наступний місяць, тобто ми не зробили відповідно договору передплату за серпень місяць. Враховуючи те, що зараз така складна ситуація взагалі з бізнесом, ми зараз зі своїми орендаторами знаходимо шляхи, як зберегти і їх бізнес, і наш бізнес. Тобто у нас орендна плата складається від 25 до 40% від тої орендної плати, яка була ще до війни. Ігор розповідає, нині в їхньому торговельному центрі орендують приміщення близько 30 підприємств. Деякі переїхали з прифронтових населених пунктів, тому сплачувати повну суму оренди не мають змогу. Ми розуміємо, що так, договором це прописано, тобто необхідність передоплати на наступний місяць. Але ж в договорі і не значиться, що у нас мав бути воєнний стан. Ми хочемо, щоб нас зрозуміли, в тому, що ми не є фактично боржниками, але ж ми не можемо платити за наступний місяць. Чоловік каже, якщо співробітники «Запоріжгазу» запломбують лічильник, відновити газопостачання буде складно. Ми розрахувалися, наприклад, да? Це як було до війни, да? Розрахувалися і потім отримуємо спеціальний обходний лист, да? Який там він складається там десь 8-9 позицій служб, які входять до «Запоріжгазу». Треба доповісти, що в тебе все є, цей договір поновий, поставити 6-8, там 8-9 підписів, да? І тільки після цього прийшлють спеціаліста на розпломбування. Начальниця управління зовнішніх комунікацій «Запоріжгазу» Наталія Гринь каже, на адресу товариства відправлено попереджувальне повідомлення, але станом на зараз від газопостачання їх не вимикали. За її словами, закони в сфері газопостачання в період воєнного стану не змінювалися. Оплата за розподіл чи доставку газу здійснюється споживачами, які не є побутовими, на умовах попередньої предоплати до початку розрахункового періоду. І жодних змін в цих питаннях не було. Аби постачальник не запломбував газові лічильники, юристка Марина Шершакова радить укладати підприємству новий договір. Якщо вже виникла заборгованість, то необхідно її сплатити. Якщо не вистачає матеріальних, ну, фінансових ресурсів, то звернутися до постачальника природного газу з проханням або реструктуризувати заборгованість, або укласти графік погашення заборгованості. У такому випадку постачальник не буде мати права відключати або обмежувати постачання природного газу. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.